До російського вторгнення Ярославна Гармаш працювала слідчою, але було усвідомлення, що має виконувати важливішу справу. Так дівчина розповідає про зміну професії. Я розуміла, що я недостатньо роблю для того, щоб якимось чином убезпечити людей або допомогти людям. І тому я вирішила себе спробувати в іншій сфері. Якраз проводився набір до вибухотехнічної служби. Коли я повідомила чоловіку про наміри, те, що я хочу піти з слідчого підрозділу до вибухотехніків, звичайно, його це трішки вразило. Підтримка сім'ї в мене була однозначно 100%. Чимало територій області все ще залишаються замінованими, тож роботи вистачає, і вона щодня пов'язана з ризиками для життя. Коли ти виїжджаєш безпосередньо на прикордонні обстріли, там, де постійно наша Сумщина обстрілює прикордоння, це там 5-кілометрова зона, 10-кілометрова зона. І дуже часто ми, як співробітники вибухотехнічної служби, потрапляємо під ці обстріли також. Робота вибухотехніка несе високі особисті ризики. Міни – це зазвичай добре замаскована зброя. А крім того, ворог додатково влаштовує поряд підступні сюрпризи. 2, 3. Чекаємо 15 хвилин, після чого знову будемо перев'язувати до підривника і ще на двічі переворот. Під міною може бути встановлено міни-сюрпризи або міни-ловушки, або інші саморобні вибухові пристрої, щоб міна не здетонувала на підняття. По-друге, можуть бути якісь махінації з підривником. По-третє, всередині міни може бути якісь зміни конструкції, видозміни, які можуть зреагувати на перевороти або на інші замикання контактів. Ярославна згадує своє бойове хрещення – виїзд на перше розмінування. Охтирський район, і водій не справився з управлінням транспортного засобу і виїхав на узбіччя. Коли він почав витягувати самостійно свою фуру, то глянув вже під ноги, а там протитанкова міна під ногами. І він вже повернув голову і бачить, там таке на табличка написано «міни». Вибухотехнічна служба, де працює Ярославна, знешкоджувала й ракету, що не вибухнула у Сумському районі. Ракета Х-32, її бойова частина важить близько 700 кілограмів. В ній була організована спецтехніка, викопали двигун, викопали носову частину, і ми зрозуміли, що десь ця важка бойова частина на самому дні. Довго розкапували, дуже дякую тим мужнім людям, які нам допомагали. Викопали ми цей снаряд, заглибили його на 4 метри, вивезли в безпечне місце і здійснили підрив. Підрив був такого масштабу, що я ще такого не бачила в своїй роботі. Розвантажитись після напруженої роботи Ярославні допомагає спорт. Не менш екстремальний, ніж її робота. Я займаюся кросфітом. Це така моя особисте розвантаження мозку, голови. Ярославна активно працює і у безпеково-просвітницькому напрямі. Проводить заняття з мінної безпеки. Ми прикордонна область, і, на жаль, в нашій області дуже багато вибухонебезпечних предметів з'явилося останнім часом. І, як ми вже знаємо, той факт, що починають страждати діти з своєї цікавості, тому я вважаю, що це найпріоритетніший напрямок моєї роботи. На виїздах, говорить, найбільше пригнічує людське горе. Після артилерійських обстрілів, після ракетних атак, після атак шахедів, коли люди втрачають не тільки своє майно, яке вони наживали роками, а коли втрачають своїх близьких. Оце найважче. А найбільше задоволення від усвідомлення, що робота з очищення Сумщини від ворожих мінних пасток врятує багато життів. Професія подобається, тому робота приносить задоволення. Я вважаю, це найкраще, що може бути. Новини СТС.